Озеро Балатон – перлина Угорщини, найбільше озеро у Центральній Європі. Воно розміщене на заході Угорщини на висоті 104 метри над рівнем моря. Довжина озера 77 кілометрів, ширина 14 кілометрів, максимальна глибина біля 13 метрів. Площа поверхні 594 кілометри квадратні. Озеро Балатон розташоване на середньодунайській рівнині в улоговині тектонічного походження, витягнутій уздовж південно-східного підніжжя гір Баконі. Походження назви озера Балатон має багато версій. За однією із них назва походить від слов'янського «блато», що означає «брод». По іншій його назва «плеттенське». У німців назва звучить як «плеттенце». Повернуті до Баконю береги переважно круті, високі, місцями сильно порізані, поросли лісами. Решта плоскі, частково заболочені. Температура води у літній період 28-22 градуси тепла, що особливо подобається дітям, які годинами не виходять із води. Узбережжя Балатону – найважливіший курортний район Угорщини з виходом мінеральних та термальних джерел. На берегах озера з давніх давен знаходилося поселення франкійців та кельтів. У першому сторіччі нашої ери ця територія входила до складу Римської імперії. У 19 столітті на території біля Балатону з 20 століття та по сьогоднішній день тут проживають угорці. Справжнє курортне життя на Балатоні розпочалося наприкінці 19 століття. Дно озера покрите дрібним, бархатним піском, і купатися в ньому – справжня насолода. Південний берег озера особливо привабливий для сімейного відпочинку. Тут навіть на віддалі 200-300 метрів глибина не перевищує 1 метра. Навколо озера розміщено багато міст. Найбільші з них – Шіофок та Балатенфьорет. Найсучаснішим туристичним центром Балатону є містечко Тігань. З червня по листопад його відвідують десятки тисяч туристів з усього світу. Тут можна ознайомитися із культурною спадщиною Угорщини різних віків. А ще там багато квітів, готелів, кав'ярень, ресторанів, крамниць та храмів. Прогулюючись старовинними вуличками Тігані, ніби переносишся назад на кілька століть. Тут забуваєш за буденність життя та інші проблеми, які нас оточують по життю. Я стою возле памятника, правда он имеет немножко такой вид. Вот. Этот человек, памятник символизирует о том, что он первый в истории Венгрии переплыл озеро Балатон, которое здесь у нас слева. Это было в 1892 или 1893 году. Я задумался, может и я смогу переплыть. Правда, у меня уже возраст такой
серьезный. Но я сегодня попробую это осуществить. Балатон для меня такое символическое место, которое я с детства только по радио слыхал. Балатон в фильмах, разные песни сложены про Балатон. И я все время думал, какой он счастливый человек переплыл этот Балатон. З високого берега міста відкривається чудова панорама озера та узбережжя. Краєвиди милуючі, радують душу та приносять велике задоволення. Люди навколо привітні, багато сувенірів на вибір, смачна угорська кухня, чудові вина створюють незабутню атмосферу перебування на Балатоні. Хто побував тут раз, обов'язково повернеться сюди ще не один раз. Великої популярності в останні роки стало перепливання Балатону. Щоліта понад 1000 гостей перепливають озеро під наглядом спеціально підготовлених фахівців. Спробував свої сили і наш земляк Йосип Ноть. На початку вересня 2005 року Йосип Дюлович прибув у містечко Замарзі, щоб втілити свою мрію у життя. За кілька хвилин ми покажемо нашим землякам, закарпатцям, доволі історичний момент. Добре відомий на Закарпатті в минулому екс-президент Федерації футболу Донецької області, уродженець Нарадівщини Йосип Дюлович Ноть, вирішив зробити заплив, переплисти Балатон. Довжина траси 4940 метрів. Можливо, хтось з закарпатців перепливав Балатон, але ніхто це не фіксував на відеокамеру. Ми вирішили це зробити. Будемо сподіватися, що зараз ми попливемо до місту старту і все пройде вдало. І ми зможемо показати нашим землякам справді історичний момент. Як відома постать в футболі стане рекордсменом області саме у плаванні, подолавши Балатон, це майже 5 кілометрів. І, можливо, нічого б дивного в цьому не було, якщо б ми сьогодні не говорили про те, що зовсім нещодавно, місяць з невеликим гачком тому назад, Йосип Дюлович відмітив свої 72 роки. І вибачте мені, в 72 роки подолати майже 5 кілометрів вплав. Ну, це, я вважаю, що це справді подвиг. Так що вирушаємо до старту і розпочнемо нашу трансляцію. До зустрічі!
Шановні друзі, і ось наступає історичний момент. Буквально за кілька секунд. Зараз у нас на годиннику 15 годин 10 хвилин угорського часу. Даємо старт запливу на дистанцію 4950 метрів. Тобто майже 5 кілометрів відстань. Йосип Дюлович Ноть спробує подолати. По часу ми подивимося, коли буде фініш. Готовий? Йосип Дюлович, готовий. На старт. Увага. Марш! Йосип Дюлович Ноть добре відомий на Закарпатті. Народився він 29 липня 1943 року у селі Тросник, що на Виноградівщині, у сім'ї залізничника. Згодом сім'я переїхала на постійне місце проживання до Виноградова. З малих років Йосип проводив на Тисі, де навчився чудово плавати. Незважаючи на це, найулюбленішим видом спорту для нього був футбол. Після закінчення вищого навчального закладу розпочав свою трудову діяльність в обкомі працівників лісової галузі, де відповідав і за розвиток спорту. Підприємства лісової галузі приймали участь у спартакіадах, які у 70-80-х роках ХХ століття були одні із наймасовіших на Закарпатті. Саме Йосип Ноть був ініціатором проведення Кубку Едельвейс, в якому щороку приймало участь по кілька десятків команд з різних районів області. Це був один із найпопулярніших кубків нашого краю. Багато команд лісової галузі були учасниками чемпіонату першості області з футболу. Йосип Ноть проявив себе чудовим організатором спортивної роботи. Попереду були непогані перспективи, та доля внесла свої корективи. У 1980 році Йосип Ноть переїжджає на тимчасове проживання до Ленінграду. Так, у всякому разі, він думав. Жінка захищала дисертацію кандидата наук, і він мав бути поруч. Йосип Ноть влаштувався на роботу у Ленінградський обласний спорткомітет. Тут, після хорошої школи футболу, отриманої на Закарпатті, він проявив себе з найкращого боку. У 1981 році Йосипа Нотя було обрано головою Федерації футболу Ленінградської області. Цілих 25 років Йосип Дюлович очолював футбольне господарство Північної Пальміри з 1981 по 2006 рік. За цей час він підняв футбол Ленінградської області. Цілих 25 років Йосип Дюлович очолював футбольне господарство Північної Пальміри з 1981 по 2006 рік. За цей час він підняв футбол Ленінградської області на небачені висоти для цього регіону. Він став членом виконкому Федерації футболу Росії. Йому було доручено відповідати за північну зону третьої ліги Росії. Йосип Ноть повністю справлявся з поставленими на нього завданнями, про що свідчать найвищі футбольні і високі державні нагороди Росії. У 2006 році Йосип Дюлович за сімейними обставинами змушений був виїхати до Німеччини. Жінка проходила лікування від важкої хвороби. Залишившись самим у 2011 році, Йосип Ноть разом із синами переїздить до Швейцарії. Перебуваючи щороку в Угорщині, Йосип Дюлович запалився бажанням згадати молодість та переплисти Балатон. Зібравши своїх друзів, він відвідав Шісок, де побував біля пам'ятника Калмана Секренеші, який першим наприкінці 19 століття переплив Балатон. Йосип Ноть віддав шану першопроходцеві, завітав до храму Божого, наступного дня 7 вересня вийшов на старт. Протяжність запливу становила 4970 метрів від берега міста Тігань до східного берега містечка Замараді. Без 30 метрів 5 кілометрів водяного шляху. Ця дистанція є складною для молодої тренованої людини, а Йосипу Дюловичу місяць тому виповнилося 72.
Не кожен ризикне переплисти таку відстань не завжди спокійного Балатону. Заплив наближається до фінішу, залишається кілька сотень метрів. Майже 3 години продовжується цей заплив. Бачимо, сонечко вже близько над обрієм. Там на березі чекають нас голова ФСТ Україна Владислав Петрович, начальник ФСТ районного Виноградівського району ФСТ Колос, Микола Ях, це друзі Йосипа Дюловича, і будуть нас зустрічати і будуть перші привітання. Вже сподіваємося, що це вже буде дуже скоро. Як бачимо, Йосип Дюлович повністю справився з поставленим завданням і залишається буквально якийсь метрів 200, не більше, до фінішу. Ось позаду 3 години 6 хвилин і 18 секунд запливу, наближається до фінішу. Йосип Дюлович зустрічає голова ФСТ Україна Владислав Кушнірчук, який зараз вручить йому кубок за оцей показник, за встановлення рекорду, перепливши Балатон. І позаду залишилася відстань 4947 метрів. Ойра! Вітаємо. Дякую. Куди? Обов'язково. О, так. Навіть ще до 30 треба. Хочу 2 рази. По Мадярщині, так. Владимирович, які перші враження? От щойно ви вийшли з води, позаду залишилося 4970 метрів. Які враження? Як ви почуваєте себе? І вас дуже тепло зустріли на березі сьогодні. Я дуже радий, що тут мене зустріли. Друзі, є представники Закарпаття. От. Так що для мене це, як кажуть, перейду на русский язык, большое удовольствие. Я люблю Балатон. Мечта сбылась. Такая идея, которую я вынашивал пару лет. Все-таки я ее выполнил, хоть пришлось очень потрудиться. В общей сложности при подготовке проплыл я сегодняшними этими километрами ровно 105 километров. Это июль, август и вот несколько дней, вот сентября В месяца. всякому разі на Закарпатті не зафіксовано, хто перепливав Балатон взагалі. Це не фіксувалося. Можливо, хтось колись і перепливав, але ми це зробили сьогодні офіційно. Це зафіксовано як час, значить це 3 години 06 хвилин 18 секунд. Це рекорд. Рекорд, однозначно рекорд, навіть не дивлячись на те, що якщо ми скажемо, що хто у віці 72 роки переплив Балатон, ну це взагалі рекорд. Тому що у такому віці мало хто дозволить собі проплисти таку дистанцію, яку подолали сьогодні ви. Що ви хотіли сказати закарпатцям сьогодні, от відразу після встановлення цього рекорду? Ну, во-первых, то, что мне очень приятно, что это никто еще не фиксировал. Вот. И в связи с этим я бы хотел бы предложение такое сделать, чтобы сделать клуб по марафонскому, на марафонской дистанции, кто желает именно Закарпатья. Больше никого, потому что я сам закарпатец, и мне бы хотелось этот клуб такой организовать. Я беру на себя значит, все организационные вопросы проживания здесь и что связано с этим процессом. Организацией, да, питания. Ну, в общем, все. Короче, такой и семинар провести, потому что это очень будет полезно, наверное. Если будут такие желающие, конечно, я бы хотел, чтобы это были люди более пожилого возраста, клуб по интересам таким нашим.
но я думаю, кто пожелает, он пусть готовится. И я буду с удовольствием, мы здесь встретим. Вот у нас есть большой друг Габор, в котором мы сейчас находимся, и он нас будет здесь принимать. Он здесь живет всю жизнь на Балатоне. И вот такой клуб, я думаю, было бы неплохо. Можно при встрече и семинар провести, и обменяться мнениями, поговорить, отдохнуть, экскурсию сделать. Здесь очень красиво, очень приятно все. Поэтому хочу выразить благодарность вам и телевидению, который Владиславу Петровичу в лице, который возглавляет спортивное общество Закарпатья. Поэтому мне очень приятно, что вы меня это не забыли. Вот, и я действительно хотел бы организовать такой клуб, и я с удовольствием бы его принял бы всех членов, кто бы пожелал, и мы бы здесь готовились бы і переплили би, наверное, ще не До один. нас приєднався один з організаторів цього дійства, цього запливу. Людина, яка взяла на себе дуже велику відповідальність, який супроводжував на катері, допомагав Йосипу під час запливу, Габор Йов. І його перші враження після виконання цього запливу. Габор Йов, він уже 2 останні роки є організатором запливів, які стали дуже популярні на Балатоні в Угорщині. Але там зовсім інша дистанція, він організовує, яка туди і назад. Це займає в одну сторону 2420 метрів. Це стали дуже популярними, але Йосип вибрав інший шлях сьогодні. Він його подолав, ми стали. І все-таки ваші враження про це. Габор. Я помог своему близкому другу Йосипу, с которым мы десятилетиями знакомы, в организации переплытия озера Балатон между Тигрань и Зоманти, расстояние которого составляло 4970 метров. Йосип достиг уважения венгерского народа, не имея отношения к коренным жителям Венгрии. И я отношусь с уважением к такому человеку, который тренировался на территории Санкт-Петербурга и Швейцарии. Благодаря этому он достиг своей цели. Наша основна процедура сьогодні завершена. Як бачимо, сонечко вже сховалося. Стільки багато часу пройшло, ті 3 години, зайняли стільки часу, що вже практично наступає скоро, вже сутінки скоро будуть. Так що ще раз, Йосип Дюлович, тебе із встановленням нового рекорду Закарпаття в Угорщині на Балатоні. І бажаємо тобі здоров'я, ну і подальших успіхів. Бачите, у футболі успіхів досяг, в плаванні успіхів досяг, треба переходити ще на якийсь третій вид спорту. Я дуже гарно дякую, Степан Степанович, за те, що ви прийняли участь у цьому і порозуміли мене, що для мене це дуже важливо. І я дуже рад, що так все закінчилося. І дійсно, як ви сказали, що от сонце йде вниз, а ми закінчили свою роботу. І я сподіваюся, що ми ще тут не один раз зустрінемося вже як членами клубу. Приїдемо з Закарпаття і з Закарпаття сюди, до Габора, до мого друга. І він нас усе приємно приймає у себе в гостиниці. І він організатор 2 вже перепливів тут угорських. І я йому дуже вдячний за те, що він мені дуже багато допомагає, він мій друг много роки. І якщо б не він, я б майже б не зробив би це. Ну, от з друзями це все можливо і це дуже приємно. А це ми знаємо, з хорошими друзями можна гори перевернути, так? І Габор дуже мені багато в цьому допоміг. Абсолютно. Та Йосип Ноті зробив це. 3 години, 6 хвилин, 18 секунд тривав марафонський заплив. На фініші Йосипа Юловича зустрічали друзі, однокласники з Виноградова кінця 50-х років минулого століття та Владислав Кушнірчук, старший товариш по спортивній роботі на Закарпатті. На березі друзі тепло вітали переможця. Це справді велика перемога над Балатоном, над собою, над віком. Йосип Нуть довів, що вік ніколи не стане на перешкоді, якщо людина має силу волі
і ставить перед собою високі завдання. Подолання Балатону – це однозначно рекорд Закарпатської області. У всякому разі, ніхто з мешканців нашого краю не заявляв про фіксацію такого рекорду. Заплив Йосипа Дюловича повністю зафіксований на відеокамеру від старту до фінішу. З 7 вересня 2015 року рекорд Йосипа Нодя офіційно зафіксовано як рекорд Закарпатської області. Йосип Дюлович Нодь не перестає дивувати своїми талантами. Принаймні двічі на рік Йосип Нодь відвідує рідне Виноградово. Гостюватиме він обов'язково на новорічні та різдвяні свята. Тут його земля, тут його друзі. Тут він почувається щасливою людиною. А ще частина його серця залишається у Санкт-Петербурзі, куди він теж приїжджає кожного року. З 2006 року Йосип Нодь – почесний президент Федерації футболу Ленінградської області. На його честь там щороку проводять великий футбольний турнір, гостем якого обов'язково є почесний президент Ленінградської Федерації футболу Йосип Нодь. Багата наша земля Закарпатська на таланти. Ми гордимося нашими земляками і пам'ятаємо добрі справи їх на цій землі. Міцного тобі здоров'я, Йосипе Дюловичу, та довгих років життя. Ти недаремно проживаєш життя на цій землі.